Доброго вечора, 17 на годиннику. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Інформацію про замінування у трьох райцентрах Хмельниччини не підтвердилася. Про це Суспільному сказала прес-секретарка Головного управління Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. Нагадаємо, сьогодні до правоохоронців надійшло анонімне повідомлення про замінування Волочиського залізничного вокзалу, автовокзалу в Старій Синяві та Ізяславського районного суду. За словами Інни Глеги, під час огляду приміщень жодних вибухонебезпечних предметів спеціальні служби не знайшли. Зараз правоохоронці розшукують осіб, які повідомили про замінування. Їм загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років, додає Інна Глега. 22,5 тисячі осіб потребували цьогоріч безоплатної правової допомоги у Хмельницькій області. Про це розповів директор Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Григорій Гоцький на конференції до Всесвітнього дня безоплатної правової допомоги. Хто стає клієнтами безкоштовних правників та з якими питаннями звертаються, дізнавався мій колега Андрій Гумений. Наразі сюжет готується до ефіру, більше ви побачите о 19-й, а також дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Новий автобусний маршрут запрацював у Хмельницькому від сьогодні. Про це Суспільному розповів директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, автобусний маршрут номер 3 сполучатиме мікрорайон Озерна та центр міста. Він курсуватиме вулицями Панаса Мирного, Озерна, Степана Бандери та Кам'янецькою. Кінцева зупинка – філармонія. Маршрут обслуговуватиме 4 автобуси «Електротрансу». Висновок експертів Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз, де оглядали пса Барсика, отримали слідчі Хмельниччини. Про це каже керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури Василь Сліпець. За його словами, 11 грудня після детального ознайомлення з документом він готовий його оприлюднити. Нагадаємо, 17 листопада до поліції Красилівського району звернувся чоловік з повідомленням про те, що поблизу села Кузьмин він зупинив водія автівки, який тягнув прив'язану до машини собаку. Поліція факт знущання над собакою зафіксувала, каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Хмельницькі зоозахисники з громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» заявили себе потерпілою стороною для того, аби надалі представляти інтереси потерпілого пса, каже голова організації Олена Голубова. Додає, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. 94 питання порядку денного розглянули на черговій сесії Хмельницької міської ради, яка відбудеться завтра, 11 грудня. Про це говорить заступник Хмельницького міського голови, що курує питаннями економіки Андрій Бондаренко. За його словами, одне з основних питань, яке розглядатимуть на сесії – міський бюджет на 2020 рік. Андрій Бондаренко додає, бюджет розвитку міста на наступний рік на 100 мільйонів гривень менше, ніж на 2019-й. Що стосується бюджету розвитку, то він дійсно приблизно на 100 мільйонів гривень менше, ніж у цьому році. Чим це пов'язано? Тим, що, по-перше, внаслідок так званого процесу децентралізації міста отримують додаткові повноваження, відповідно додаткові видатки, але не отримують додаткових доходів. Тобто фактично держава робить так, що місцеві бюджети вони є незбалансовані. І ці рішення по підвищенню тарифів на природний газ, рішення щодо додаткових виплат працівникам освіти, вони лягли на міський бюджет. Заступник Хмельницького міського голови додає, через те, що немає належного фінансування бюджетних закладів, тобто немає 13-ї зарплати та додаткових премій, внаслідок цього зменшиться надходження податку на доходи фізичних осіб. Понижується курс долара, експортери не отримують відповідної валютної виручки. Тому багато крупних підприємств, які є основними платниками податків по місту Хмельницькому, вони не в змозі виплатити 13-ту зарплату і не в змозі виплатити ті премії,
своїм працівникам, які завжди виплачувалися в листопаді і в грудні. Оце все є наслідок того всього. Це зменшення виручки, обсяг реалізації продукції, зменшення виплати заробітної плати і, відповідно, недоотриманий податок з доходів фізичних осіб, який йде в міський бюджет. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!